Що ж, а далі будемо з вами говорити про розвиток української музики. З нашим гостем він вже є у нашому ефірі. Знайомтеся, Роман Муха, голова фонду розвитку української музики. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Приємно опинитись так рано в такому прекрасному оточенні в такій компанії. Навзаєм. Як почався ваш ранок, до речі? Прекрасно, незважаючи на осінь, на хмарну погоду, якось настрій з 7-ї години ранку бадьоренький і заряджений. А є у вас ранкові ритуали якісь? Обов'язкові? Кава. Але перед тим йога. От. Але перед тим я чищу зуби. Прекрасні ритуали. І чи є в цих ритуалах музика? Ну, ви знаєте, музика – це взагалі невід'ємна частина мого всього життя. І чесно вам скажу, я не зустрічав людини, яка би сказала, я не люблю музику. От за все своє життя я такої людини не зустрічав. Може, серед ваших глядачів буде, хай подзвонять чи скинуть СМС. Мені просто для статистики. Або напишуть в коментарях для статистики. Скільки вже опитали? Чи є такі люди? Ну, тому що ціле моє життя пов'язане з музикою, з продюсуванням, з менеджментом. Я був радіоведучим, я був телеведучим. І все це були музичні програми. І от там скільки? З 91-го року я зв'язаний з музичним медіа. Я не зустрічав людей, які не люблять музику. Фонд розвитку української музики. Розказуйте про цей проект. Коли він з'явився і чому? Яка його місія, власне? Ну, дивіться, давайте перед тим все-таки трошки розшифруємо поняття, що ж таке музика. Так? Тому що для багатьох музика – це якесь таке явище, повсякденне, але далеке. Да? Ну, просто якесь там слово. Але ж музика – це настрій, музика – це ритм. От ми включаємо музику для чого? Для того, щоб підбадьоритись, для того, щоб якось веселіше, приємніше проводити свій життєвий час, виконувати свої там службові чи домашні обов'язки. А можливо, хтось вмикає музику, аби поплакати, бо зараз... І таке є, теж є, але ви знаєте, от я постійно спілкуюся з українськими зірками, з музикантами, і мабуть, половина з них мені точно сказала, що от їм пишуть в приват про те, що от ви знаєте, ну там, наприклад, там Юля чи Тарас, ваша музика врятувала мене, мені життя в важкий період мого життєвий період. І місія вже виконана музиканта, тобто, мабуть. От ви знаєте, дійсно музика, вона підтримує в якісь там кризисні, критичні моменти життя дуже багатьох людей. Тому музика – це не просто щось таке, що є в ефірі і не цінне. Музика – це цінне. Це дуже цінне, тому що вона вирівнює наші емоційні стани. А от тоді в мене запитання, чи завжди музика цінна? От є ж, відверто кажучи, така музика, не до смаку певним людям і не дуже якісна. Ну, а для музика... чого ви таку, Катя, слухаєте? Ні, не я. Але ви кажете, цінна? Чи так. Вся музика цінна? Чи в кожному треку, дивіться, пісні є ще цінна? Я притримуюсь такої позиції. Я поважаю і ціную кожну людину, яка в нашій країні спроможна творити і займатися музикою. А вже наша справа кожного вибрати ту музику, яка подобається. Розумно споживати. Розумно споживати, ну ви ж не йдете на базар і не купляєте все підряд. Ви купляєте те, що вам потрібно, те, що вам смакує. Так? Так само з музикою. У вас є прекрасний вибір, і ви вибираєте те, що вам потрібно. Але я хочу сказати ще про одну цінність музики. Це саме культурну цінність музики. Тому що без музики, як виявилось історично, немає нації. Так? Тому що я без перебільшення хочу сказати, що українська нація збереглась в тому числі у великій мірі завдяки тим народним пісням, які складались там 100, 200, 500 років. Так? І без них якби не було цього поняття українства, української культури, української нації. От дивіться, цікавий такий приклад. У Швейцарії немає нації і в них немає своєї музики. Розумієте зв'язок? В Америці теж ніби, в Швейцарії ж три народи основні, це німці, італійці і французи. І там є французька музика, німецька музика, італійська. Швейцарської музики немає. І немає швейцарського поняття «швейцарський народ». Розумієте, наскільки це взаємопов'язане? Американська музика є, і ми говоримо про американську націю, народу американського немає, нація вона існує американська. І хоч вона складається теж з мультикультурної такої музичної палітри, але ми говоримо, що американська музика є, американська нація є. Розумієте, наскільки це взаємозав'язані речі? Тому фонд української музики
в першу чергу народився тому, що от, працюючи, живучи довгий свій період часу, я постійно буваю на студіях, в музикантів вдома, і вони мені показують демки. І працюючи на радіо, на телебаченні, ви не уявляєте, скільки за своє життя я бачив класних, офігенних пісень, які так і не побачили які світ. Ніхто не почув, так? Тому що не було грошей на їхній запис, не було грошей на зйомку кліпу, і просто не було грошей на менеджмент, на просування в медіа. І тому воно так і пропало. І застосовую фразу «культурні втрати». Україна несе колосальні культурні втрати. Як можна змінити цю ситуацію? Ну от ми для того, я довго спостерігав за цією картиною, і це була така свого роду біль. Тому що от ці культурні втрати, це, ну там, по моїм підрахункам, 200-300 пісень, хітових пісень, які могли би бути національними хітами, 200-300 пісень рік? В рік. Розумієте? І ми розуміємо, що наша держава борсається там своїми проблемами, своїми викликами, і часто не до цього йдуть там якісь там політичні ігри, баталії. І тому я з колегами, з друзями останній там рік розмовляв, і от на цю тему ми піднімали цю тему, і ми думали, а що ми можемо зробити? Чи ми можемо застосувати таку саму схему, яка була застосована, наприклад, волонтерами під час російської агресії, так? Коли волонтери почали на себе брати відповідальність і можливість допомогти в забезпеченні наших військовослужбовців. Чи можемо ми щось таке подібне зробити із музичним нашим фронтом, тому що ми розуміємо, що ми боремося за виживання як українська культура, як українська нація. І мені декілька друзів сказали: Роман, ми тебе підтримуємо, давай, що треба робити. І от ми з Олегом Ходичуком, це бізнесмен, меценат і продюсер зараз гурту «Без обмежень», в нього декілька різних бізнесів. Ми поговорили і дійшли до висновку, що нам треба створити такий фонд, який би був цією меценатською площадкою, можливо, краундфандінговою площадкою, ресурсною площадкою для того, щоб ми могли підтримувати кращих музикантів, кращих митців. І я маю на увазі з нової хвилі, так? Тому що є вже якісь стопи, яким наша допомога взагалі не потрібна, вони справляються, так? Їх годують концерти, хоча тобто зараз їх нема. Тобто йдеться саме про тих початківців, які тільки починають свій шлях у музиці, і яких ще ніхто не знає. Молодих і талановитих. Можливо, це не початківці. От, наприклад, скільки ви можете назвати імен українських музикантів? Можемо. До речі, «Без обмежень» в них дуже довго нічого не виходило. Так, і вони так. Прямо якраз, роками. Це той приклад. Це дуже прекрасний приклад підтримки, коли от Олег Ходичук підтримав гурт «Без обмежень». І от вони піднялись, це от відбувається два останні роки. Але до цього 18 років вони працювали. 18 років, але важливо не опустити руки, розумієте? Вони могли просто десь втратити от свій талант, просто десь там, не знаю, так. Шукати. Так, і це теж приклад цієї боротьби, коли музикант розуміє, що він, поки не доб'ється свого, він буде працювати. Але я хочу вернутися до свого питання. От скільки імен української музики ви можете назвати? Так, 30. Давайте. 30, можете? 30. Ми ніколи ми не... зараз не будемо їх називати, ну просто уявіть собі, скільки. Я думаю, що можемо. Можемо. Ми вже постійно в інформаційному просторі, тому ми можемо це зробити. А дивіться, от я вам хочу сказати просто цікаву річ. Ми десь тиждень чи два тижні тому вирішили зробити такий опублікувати повний список системно працюючих музикантів-артистів, системно працюючих музичних індустрій. Скільки їх? В нас вийшло 350 імен, і саме цікаве відбулось далі. В коменти почали писати люди, музиканти, а от ще ми, а ви що, про нас забули? І таким чином ми розуміємо, що нам тепер потрібно відбирати, ну, робити якусь селекцію, тому що тепер селекція по чому? А системно ви працюєте? От хоча б 2-3 пісні в рік ви випускаєте, 2-3 кліпи ви випускаєте. І таким чином ми зупинились на оцій цифрі 350. Ми її готові збільшувати, але просто ви розумієте, які масштаби. 350 гуртів це вже величезна кількість людей, тому що за кожним гуртом стоять музиканти, аранжувальники, автори, команда, композитори, так. Менеджмент, якийсь піар, хтось тягне сам, хтось залучає допомогу. Тобто це велика індустрія. А як обирати зараз кращих з кращих? Ми щоб була конкуренція. Місяця
протягом місяця фонд оголосить перший свій конкурс. І ми оголосимо конкурс для того, щоб відібрати претендента, для того, щоб ми зняли цим людям, цим музикантам, яких ми виберемо, відеокліп. А він буде публічний такий в медіапросторі, чи це буде такий закритий конкурс? Конкурс? Конкурс буде публічний. Публічний. Ну, на соцмережах, якщо комусь цікаво слідкувати, заходьте, будь ласка, в Фейсбук, шукайте фонд розвитку української музики. Ми благодійна організація, тому ми просто допомагаємо. Тому ми просто відбираємо тих, в нас є експертна рада, ми от на цьому тижні опублікуємо її членів. І вони нам будуть допомагати, скажімо, на професійній основі відбирати цих кращих. Тобто наша задача просто допомогти, просто дати підтримати, платформу. Дати платформу, тому що відеокліп – це, по суті, відеоролік. Так? А давайте про важливість. Навіщо музиканту одразу відеокліп? Може ж бути пісня без відеокліпу, чи ні? Чи не може дивіться, та пісня розвиватися? Можна так сказати, що без відеокліпу шанси на просування пісні, ну, скажімо, мікроскопічні. Чому? Тому що відеокліп – це зразу візуалізація, це зразу ми бачимо, хто співає. Це зразу цей відеокліп можна поставити на телеканали музичні, можна поставити в YouTube, можна з соціальної сторінки музиканта говорити, от подивіться, ми зняли відеокліп, от ми так виглядаємо. Тобто це ну набагато більше опцій можливих. Але ще, що цікаво, що радіостанції дуже часто не ставлять пісню в ефір, якщо в неї нема відеокліпа. Поясню чому. Тому що, дивіться, телеканали мають можливість переглядати свої рейтинги щодня. Радіостанції такої можливості не мають. Тому музичний редактор, приймаючи рішення поставити пісню в ефір чи ні, він дуже сильно ризикує, бо він побачить рейтинги цієї пісні, і то не пісні, а якихось там проміжків часу, в якій uh-huh. була пісня, через 3 місяці, раз в квартал. Вже і пісня тому, може зникнути. Всі, так, і тому всі музичні редактори, дуже, радіостанції дуже уважно слідкують за рейтингами телеканалів, тому що вони знають, що телеканал, якщо в пісні, в кліпі буде поганий рейтинг, він не буде довгий час тримати цей кліп в ефірі. Тому вони січуть, ага, значить телеканал тримає 3 місяці кліп в ефірі, значить там хороші рейтинги. Тому можна і в нас поставити. І дуже часто, коли молодий виконавець приходить на радіо, його питають, а у вас є кліп? А хтось його взяв, цей кліп в ефір? І якщо відповідь ні, тоді, ну вибачте, ну може там пізніше, може через 5 років прийдете до нас. До речі, як змінюється українська музика? Завжди було цих талановитих 350 виконавців, а то й більше? Чи зараз якийсь такий бум, пік, коли люди сміливі, коли люди зараз нічого не чекають, починають писати пісні? А дивіться, в українській музиці відбулась певного роду революція після Майдану. Після Майдану. От, з 15-го до 20-го року відбулась революція. Чому? Тому що по великій мірі можна сказати, що в період там, з 2000 до 2015 року як такої поп-музики української не було. Це був російський ринок більше. Це, по-перше, був російський uh-huh. ринок, тому що наші продюсери, наші музиканти, вони хотіли вийти на великий ринок російський і мати весь русський мір, так сказати, в замовниках. І так? Щоб стати популярним в Україні, треба стати популярним так, в Росії спершу. Так. І поп-музика вся орієнтувалась на великий ринок. Продюсерів можна зрозуміти, вони комерсанти, так. Був фолк український, був авангард, була рок-музика українська, але поп-музики не було. І от за ці останні 5 років ми, по суті, створили поп-музику. І ви питаєте, як вона міняється, що відбувається. По-перше, йде дуже інтенсивне вдосконалення професійної, якісної, скажімо, складової музичної. А по-друге, йде дуже велике жанрове різноманіття відбувається. Так? Тобто музиканти розуміють, ага, ці вже ніші зайняті, ми повинні там йти, наприклад, в хіп-хоп, або ми повинні йти там в поп-інді, або там ми повинні щось придумати новеньке, або ми повинні відрізнятися там звучанням, або вокальними якимись обробками. Тобто відбувається сегментація і відбувається жанрове різноманіття, що є ознаками розвитку. Клас. Круто дуже. Власне, якщо говорити про смаки українців, чи досліджуєте ви їх, чи готовий українець пересічний сприймати українську музику, віддавати їй перевагу? Не тому, от ми розуміємо, що революція пройшла, для українських музикантів це став таким переломним моментом, чи для українців смаки їхні змінюються?
Дивіться, смаки широкої аудиторії міняються дуже повільно. Тому що не є задачею людей там, знаєте, розвиватись в музичній частині. Це не є їхня повсякденна задача чи обов'язки. Вони живуть своїм життям. І, звичайно, смаки великої аудиторії, вони інертні. От зараз ми пожинаємо ті плоди виховання естетичного, музичного, які були закладені ще там в Радянський Союз і пострадянський період. І велика частина української аудиторії все ще тяжіє до шансону, до якоїсь такої пострадянської естради. І ми це бачимо, що ті, хто працюють в таких жанрах, вони в першу чергу і вистрілюють. Оля Полякова, Олег Винник. І багато хто тяжіє саме от розважити народ, іти на зустріч до народу. Це така стратегія. Розважити вовчить. Розважити вовчить. Але це ж нормально, тому що людям треба нам дати і таке. Саме головне, що це українські виконавці дають. Так? Що ми займаємо всі цінніші, ми по суті займаємо ринок, який до цього був часу зайнятий представниками російської сцени. Ми відборюємо своє місце під сонцем, так? І ці смаки потихеньку міняються. Дивіться, наприклад, успіх гурту «Хардкіс». Так? Тобто, вони зараз, я переконаний, вони вже можуть вирушати в стадіонний тур, тому що вони зібрали 2 дні поспіль «Палац Україна», і палац був забитий, я був там, я бачив… Був би третій день, і ще б третій зібрали, мабуть. Мабуть, так. Тобто, але наскільки це крута, стильна, сучасна, класна музика, яка відповідає особисто моїм смакам, можливо, не всі ці смаки поділяють. Тобто, їхня аудиторія росте. І дуже багато таких, скажімо, інноваційних, креативних, стильних, надсучасних, модерних гуртів теж з'являється. І їхня аудиторія потихеньку, але теж росте, тому ми не проводимо досліджень, поки що не можемо собі дозволити такий каприз. Але ми розуміємо, що потихеньку смаки аудиторії міняються, і весь цей разом ринок, по-перше, пропозиція з боку музикантів, артистів, а по-друге, споживацькі смаки. Все це відокремлюється в окремий ринок музичної української індустрії. Дуже часто ми там десь впізнаємо, бачимо, помічаємо молодих крутих виконавців на відборі Євробачення. Наскільки сьогодні щорічний ось цей майданчик є таким трампліном, тому що те саме про Go Away всі почули після ось цього відбору. І дуже багато там було цікавих таких, і круть, так, дуже багато було таких цікавих виконавців, від яких українці ого, почали коментувати, побачили, до цього ніде не чули, не бачили. Ну, от бачите, для вас це нові, а для мене от все це вже відомі 3-4 роки гурти, розумієте? І саме правильно ви сформулювали, це хороший майданчик для презентації. Оскільки є елемент змагання в Євробаченні, так, це приносить свою драматургію. Люди починають співпереживати, люди починають прислухатись. А може в цьому щось є? А може в цьому щось є? Тому... А чого за того проголосувались? Так, зараз ще раз переслухаю, так, не зрозумів його, так, музику. І от люди включаються в це змагання музикантів, і це прекрасний майданчик для того, щоб продемонструвати музикантам свої вміння, свій стиль, свою музику, заявити про себе, а людям попробувати розібрати в сучасній музиці. Власне. Давайте поговоримо ще про карантин. Це зараз реалії, в яких ми всі опинилися. І, власне, музична галузь. Ми бачимо, що вже деяким виконавцям дозволили проводити концерти. Палац спорту, Палац Україна. Деякі досі не мають можливості. По-перше, таке до вас, можливо, з точки зору експерта. Скажіть мені, будь ласка, чому є така вибірка? Скажімо, одні можуть влаштувати концерт, іншим не можна в якомусь закладі просто зібрати невелику там аудиторію і пограти музику. Катя, ви ж знаєте, в нашій країні все вирішують зв'язки. Зв'язки, там... Так? Так, це і від самого верху до самого низу в нас це працює, на жаль. Тому хтось може пробити, а хтось не може. Це немає якогось системного підходу, що цим можна, цим не можна. Це питання випадку домовленостей, там, прохань, методів впливу інших і так далі. Але це ж публічно настільки відбувається, там, ми розуміємо, що дуже багато таких кулуарних історій в Україні відбувається. Це ж публічно. Але резонанс потім бачимо, розлітається всією країною, і є певне дивіться, таке невдоволення публіки. Дивіться, я би не хотів сюди нагнітати диму якогось там магічного, якогось закулісного, тому що, дивіться, хочуть виступати всі. Комусь вдається, комусь не вдається. Окей, давайте ми зупинимося на тому, що це добре, що хоч щось є.
І друге, ми зійдемося на тому, що ну окей, ці часи з карантином вони рано чи пізно закінчаться і будуть виступати всі. Давайте живити оптимізм з приводу цього, тому що розганяти тут якусь драму, якусь нерівність, несправедливість. Я вважаю, що тут немає підстав. Просто всі хочуть виступати, артисти. Ми от з Латою два дні тому Огневич записували інтерв'ю для мого нового проекту «Легенда». І ну, якби вони всі живуть. Що це за проект «Легенда»? Проект «Легенда» – це теж один із проявів нашого фонду розвитку музики. Це YouTube-проект, в якому ваш гість сьогоднішній, я беру інтерв'ю в зірок. Мені так подобається в третій особі, ваш сьогоднішній гість. Беру в зірок української естради, української музики. Концепт проекту дуже простий. Я запрошую в гості і беру інтерв'ю в тих зірок, які вже працюють більше ніж 10 років, на секундочку, на українській сцені. І оце вже буде якраз 8-й випуск, і я вважаю, що люди дуже можуть багато почути про зірок, тому що всі звикли просто слухати музику, якусь чергову музичний трек на радіо фоном. І не всі знають, що за цими персонами стоять свої драми, свої трагедії, свої травми, дитинства, молодості. Свій характер. Свій характер, свої особливості, свого шляху до успіху. Це легенда, це не тільки статус, так? Тобто зірка-легенда, а це така ж, також розповідь про шлях до успіху. І цей шлях ніколи не буває простим і легким, це завжди якась драматична історія. Тому цей проект «Легенда», він якраз відкриває цей шлях до успіху. Хочу повернути вас до карантину. Все ж таки, як ви вважаєте, чи зміниться музична галузь після карантину? Як ми будемо виходити із нею і які нові формати, можливо, побачимо? Можливо, онлайн-концерти скоро стануть якимось трендом? Катя, ну дивіться, прогнози – це справа невдячна. Але, по-перше, що мені зрозуміло, що онлайн-концерти ніколи не замінять живих концертів. Тому що на живому концерті що важливо? Що емоції, ви серед живих людей, які відчувають ті самі емоції з приводу виступу гурту. Це жива комунікація артиста зі сцени і глядачами в залі. І це завжди розігрів атмосфери, якщо артист може розігріти цю атмосферу енергетика, в залі. Так. Це енергетика. Онлайн він ніколи не дасть цього. Онлайн може дати якусь атмосферу для вечора, якщо ви включите концерт і будете прямо там півтори години слухати. Але цієї атмосфери ніколи не буде. Тому от я знаю ці артисти, які відпрацювали онлайн-концерти, вони всі, да, це приколий, класний експеримент, але ну, типа, по енергетиці взагалі. Але коли вже воно закінчиться? Так, і вони всі хочуть виступати. Тому навряд чи замінять, навряд. І що ви ще питали, вибачте, Катя? Як ви вийдемо з карантину? Як які нові? Вийдемо важко. Дехто не переживе з артистів. Можливо, як особистості, як творчі люди, як креативщики, вони переживуть, але гурти можуть не пережити. Тому що гурт – це ну, декілька людей разом, а кожному треба годувати свою сім'ю, щось їсти, там, заправляти машину, якщо вона в нього є. Тобто і гурт як система, вони можуть оці гурти не пережити. Тому, ну, так, це проблема. Я би сказав, що це свого роду така дуже-дуже кризова ситуація, катастрофічна для нашої галузі. І наостанок. Ви говорили про легенд, так? Про те, що вже записали декілька інтерв'ю. Давайте так, ваш особистий рейтинг – топ-5 українських легенд музичних. Ну, от різних дуже, часів. Дуже не люблю ці топ-5. Ну скажіть, можу, 350 тому, що, не встигнемо. Дивіться, заходьте на сторінку Фонду розвитку української музики, вибирайте своїх топ-5, тому що вони мої друзі. Якщо зараз плейлист, 5 перших, давайте ваш. Я дуже переживаю за всіх них, а вони переживають за мене. І тому я би не хотів дійсно ображати когось, виділяти когось кращих чи гірших. Я поважаю, ціную, люблю всіх, повірте мені. І визначати когось переможців. Діана, давай 350. Свої...
350, умовно, 350, топ-5. 350, так, 350, так. Прекрасно. Романе, ми так. вам дуже вдячні, що завітали до нас сьогодні в гості. Дуже такий класний, насичений ефір у нас з вами вийшов. Приходьте до нас ще, ми обов'язково підтримуватимемо ваш проект, тому що ми теж за розвиток української музики. І ви робите важливу справу. Дякую, ви ж знаєте, як важко починати нові справи в нашій країні. Ви вже внесли свій вклад, ви зарядили сьогодні мій день, я зараз піду, буду робити справи фонду. Дякую клас. Вам. А ви зарядили нас. Прекрасно. Тоді всі в профіт. Дякуємо вам дуже. І слухайте українське, любі наші глядачі. З нами був наш гість Роман Муха, голова фонду розвитку української музики.